оригінальні запчастини в компанії Auto Tuning Group за доступними цінами. Porsche Panamera – автомобіль 2017 року. Приїхав він до нас на комплексне технічне обслуговування, заміна оливи КПП та заміна лівого кронштейну двигуна. У нас дані запчастини всі були в наявності, тому ми виконуємо ремонт даного автомобіля надзвичайно швидко. Якщо вам потрібен якісний ремонт, звертайтесь до компанії Auto Tuning Group, адже в нас завжди в наявності оригінальні запчастини на BMW та Porsche.